Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 3 тисячі осіб контактували з хворими на коронавірус на Тернопільщині. Серед хворих є медики з Монастириської лікарні. Монастириська районна лікарня збирає гроші на апарат для штучної вентиляції легень. Сьогодні цей медзаклад отримав від держави кисневий концентратор, маски та 300 експрес-тестів. 205 тернополян погодилися стати волонтерами. Вони доставлятимуть продукти людям, які на карантині, допомагатимуть медикам і слідкуватимуть за громадським порядком. Понад 3 тисячі осіб вважають такими, що контактували з хворими на коронавірус на Тернопільщині. Станом на 18 годину є 16 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в області. Про це сьогодні на брифінгу розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 6 із 16 хворих – це медики. Вони заразилися на похороні в Монастириському районі, як і перші у шпиталенні. Більше розповість Діана Ярошенко. На сьогоднішній день є в нас 3 людей, які знаходяться в лікарні швидкої допомоги, всі інші. Одна людина знаходиться на самоізоляції в місті Тернополі. І всі інші – це хворі, які жителі Заліщицького і Монастирського району. На сьогоднішній день в нас є 6 медичних працівників, які захворіли. Дехто з них знаходиться на самоізоляції. Інші перебувають в Монастирській центральній районній лікарні. Крім цього, в Монастирській районній лікарні є хвора, яка в середній важкий ступінь перебув захворювання, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Крім цього, в нас є більше як 3 тисяч осіб, які є контактні, які сьогодні є на спостереженні сімейного лікаря. За словами Володимира Богайчука, хворим, які перебувають в медзакладах, проводять симптоматичне лікування. Також він розповів, що Монастириську районну лікарню зроблять госпіталем для хворих на коронавірус. Там є близько 90 ліжок. Прийнято рішення щодо перепрофілювання Монастирської центральної районної лікарні на госпіталь. І сьогодні там виписані хворі. Так, призупинено амбулаторний прийом хворих, надається допомога і визначено 7 місць, де може бути надаватися кисень. Там є сьогодні 3 дихальних апарати, з них 2, які можуть надавати саме при дихальній недостатності. Крім цього, вже зараз доставлено 2 дихальних апарати додатково для потреби, якщо вона буде, і крім цього, 2 газових кисневих концентратори. Поліцейські області склали 24 адміністративних протоколи за порушення режиму карантину, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, за це штрафують на суму від 17 до 24 тисяч гривень. Також він розповів про контрольно-пропускні пости в Заліщицькому та Монастирському районах. Зараз є 3 пости в Монастирському районі, де було встановлено джерела походження коронавірусу. Значить, це один пост з Монастирського в сторону Підгаєць, другий пост перед Підгайцями, третій пост між селами саме в цій зоні, для того, щоб ми проводили якраз таку роз'яснену роботу. Сьогодні прийняли додаткове рішення виставити декілька додаткових постів з залученням Держспоживслужби, яка буде проводити дезінфекцію транспортних засобів, які будуть пересікати. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей розповів, що Заліщики, Монастириську та села Ковалівка і Швейків Монастирського району рятувальники продезінфікували. Вони розпилювали дезрощин на дорогах, в під'їздах будинків та місцях скупчення людей. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Монастирській районній лікарні зараз перебувають 3 пацієнтів із коронавірусом і 2, в яких діагноз ще лабораторно не підтвердили, розповіла головна лікарка медзакладу Стефанія Підгірна. 4 лікарів і 2 медсестер, які інфікувалися коронавірусом, перебувають на самоізоляції вдома. За словами Стефанії Підгірної, госпіталізовувати їх поки що не було потреби. Головна лікарка розповіла, що весь медперсонал, який контактував з хворими, був у спецкостюмах. Їх замінюють кожні 6 годин.
Сьогоднішній день є 3 хворих в реанімації і 2 хворих поки що знаходяться на ізоляції для вияснення і підтвердження коронавірусної інфекції, так як вони температурять. Сьогодні взяли посіви, буде до кінця робочого, будуть і ми їх переведемо тоді так званий госпіталь, який ми відкрили для таких хворих, яких буде підтверджена коронавірусна інфекція. На сьогоднішній день до апарату штучної вентиляції легень підключена одна наша медсестра, яка на апараті є 8-й день. Стан важкий. Засоби захисту є в повному об'ємі. На даний момент їх є 50. Масок, рукавиць вистачить на 2 дні, але маємо домовлені, що нам будуть підвозити. Загалом Монастирська райлікарня може прийняти 55 хворих на коронавірус, повідомила Стефанія Підгірна. Їх лікуватимуть 32 лікарі та 86 медсестер. За її словами, зараз у них є один діючий апарат штучної вентиляції легень, до якого можна підключити кисневу маску, а також ще є 2 апарати вентиляції легень для інтубації, підведення кисневої трубки до легень. Ще 2 мають привезти до кінця тижня. Один із них купили за кошти Монастирської міськради, другий – обласного управління охорони здоров'я. У медзакладі зараз не вистачає антибіотиків широкого спектру дії, противірусних препаратів і від температури, каже головна лікарка. Також Монастирська районна лікарня збирає гроші на апарат для штучної вентиляції легень. Про це розповіла головна бухгалтерка Любов Васильєв. За її словами, відкрили 2 рахунки – гривневий та валютний. На цих кадрах ви бачите фейсбук-сторінку лікарні, там оголосили збір коштів. На рахунку на сьогоднішній день я маю 369 117 і 200 доларів зібрали, але ще долари йдуть з Америки. За словами Любові Васильєв, благодійний рахунок в лікарні був авалютний, вона відкрила 20 березня. 4 представників правого сектору Тернопільщини допомагають доставляти медичні засоби в районні лікарні області. Про це розповів керівник обласної громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун. За його словами, сьогодні вони привезли до Монастирської лікарні 500 масок, 300 експрес-тестів і кисневий концентратор. Все це надала облдержадміністрація. Також допомогу отримали районні лікарні Збаража, Підгайців, Теребовлі та Скалата. Мали зустріч і розмову з начальником управління охорони здоров'я обласного, так, з Бойчухом Володимиром, і домовилися до того, що все-таки є в нас зараз є тести. Ми домовилися до координації, так. Наразі взяли на себе функцію довезення логістичну. Зараз насправді всім нелегко, тому що ніхто не чекав такої ситуації. Логістично зараз будемо на південь області, це Теребовля, Підгайці, Монастириськ, розвозити кисневий концентрат, засоби захисту і, власне, що важливо, тести на коронавірус. За словами Назара Сарабуна, перевозять медикаменти та засоби захисту під час акції «Спільний фронт. Надійний тил». Вона розпочалася 25 березня та триватиме до завершення карантину. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 492 тисячі 603 людини в 175 країнах світу. Видужили 119 тисяч 918 людей, померли 22 тисячі 184 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 74 тисячі 386 осіб. Там видужили 9 тисяч 362 людини, померли 7 тисяч 503. В Україні 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 5 летальних. 2 летальних в Івано-Франківській, по одному в Житомирській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Один пацієнт з Чернівців одужав, його виписали з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Вінницькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях, по 2 випадки у Волинській, Дніпропетровській, Черкаській, Львівській областях, 2 випадки, один з них летальний у Житомирській, 4 в Одеській, 7 у Запорізькій, 16, один з них летальний у Тернопільській, 16, 2 з них летальні у Івано-Франківській, 24 в Київській, 42 один летальний, одне одужання у Чернівецькій та 34 випадки в місті Київ.
205 тернополян погодилися стати волонтерами. Вони доставлятимуть продукти людям, які на карантині, допомагатимуть медикам і слідкуватимуть за громадським порядком. Про це розповіла Суспільному начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міськради Христина Білінська. Хто ці волонтери та де можна зареєструватися, розповість Марія Котенко. За словами Христини Білінської, особам, які потребують допомоги, радять звертатись телефоном або онлайн через сайт міської ради. Це люди похилого віку, пенсіонери, відповідно. Люди, відповідно, є, де є одна людина, наприклад, це можуть бути опікуни. Так? І є люди, котрі є ще в складних життєвих обставинах, які, відповідно, були на роботі і зараз, відповідно, не мають можливості для прожиття і ресурсів для прожиття. Дуже важливо, щоб кожна людина залишалася зараз вдома по максимуму, щоб кожна людина була на карантині. Тернополяни, які хочуть стати волонтерами, мають заповнити спеціальну форму. Посилання на неї є на сайті міської ради. Після цього визначають, чим може допомогти волонтер, каже Христина Білінська. Там можна набрати, вибрати 6 різних напрямків: мікрорайон проживання, відповідно, приналежність до громадської організації, чи є медична освіта, тому що зараз потребують, відповідно, потребуються медики в тому числі. Дуже важливо є, з чим я можу себе забезпечити, тому що ми теж можемо давати, відповідно, забезпечуючі маски і рукавички. Також нам дали засоби антисептики. І, відповідно, я можу моніторити, перевіряти дотримання карантинних заходів на підприємствах, установах, організаціях, здійснювати телефонний обдзвін та встановлення потреб людей, долучати до охорони громадського порядку, купувати та доставляти продукти та медикаменти, допомагати в лікарнях, маю достатній рівень для надання психологічної допомоги. Надавати допомогу і працювати в лікарнях зголосились 14 осіб, розповідає головна спеціалістка сектору у справах сім'ї міської ради Наталя Магльована. Ми як реєструвалися, вони тобто вказували, є розділ, в мене є медична освіта. Тобто, хто має вищу або середню медичну освіту, вони вказували чітко. Хто має, наприклад, сертифікат про домедичну допомогу або надання першої медичної допомоги, вказували. І, відповідно, студенти. Студенти-медики. Ми зв'язалися з всіма зареєстрованими волонтерами, які виявили бажання надавати допомогу в лікарнях, і спрямували їх в лікарню швидкої допомоги. Вони нададуть їм всю інформацію, яка допомога наразі потрібна в лікувальному закладі від волонтера-медика. Закупляти і доставляти продукти особам під час самоізоляції зголосились більше сотні волонтерів, каже головна спеціалістка відділу молодіжної політики Тернопільської міської ради Леся Голик. Частина людей вже починає волонтерити і вже орієнтується в потребах своїх сусідів, в потребах там старших батьків, родичів. Наша база, вона зроблена більше, кажу, з метою такою, аби у випадок гострої потреби ми мали перелік з 150, 20, 10, 5 людей, які готові, які мають можливість тут і зараз встати і зробити те, що вони заявили. Дмитро Дем'яненко нещодавно повернувся із Польщі. Після двотижневої самоізоляції вирішив стати волонтером. Розповідає про свої обов'язки. Це буде доставка їжі людям, які потребують, та підтримка громадського порядку. Ми будемо дивитися за тим, щоб всі люди ходили в масках, дотримались карантинного режиму, для того, щоб не було скупчення людей, для того, щоб не було прямих тактильних дотиків, тобто такої можливості передачі вірусу з людини до людини. Це буде суто рекомендаційний характер, і якщо людина не дотримується правил безпеки, з нами будуть патрульні поліції, і вони зможуть надавати відповідно попередження, яке буде вже нести за собою певну адміністративну відповідальність. База потенційних волонтерів Тернопільської громади «Волонтер COVID-19» діятиме до закінчення у місті надзвичайної ситуації, розповіла Христина Білінська. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі презентували сайт, на якому тернополяни можуть дізнатися про захворюваність на коронавірус у місті в реальному часі, про соціальні перевезення, аптеки та магазини, які працюють під час карантину. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, є ще одна версія цього сайту. Вона буде доступною лише для працівників спеціальних служб. Це медики, правоохоронці та рятувальники. Вона дає можливість в режимі реального часу бачити все, що відбувається в місті Тернополі, кількість хворих. На неї нанесена інформація про лікувальні заклади, про перебування хворих в цих закладах, аптечні установи, що в цих аптечних установах можна придбати, графіки руху громадського транспорту. Ця система дасть можливість проводити відеоконференції, відеонаради без зібрання людей. Це актуально на період епідемії, тому що штаб буде не обов'язково збиратися всім колективом тут. Це можна доробити по відеозв'язку. Крім того, доступ до цієї системи будуть мати правоохоронні органи, працівники служби надзвичайних ситуацій, муніципальної інспекції. Постійно цілодобово буде працювати
працівники муніципальної інспекції, які будуть моніторити ситуацію і при потребі коригувати свої дії зі всіма іншими службами, які працюють у місті Тернополі. Реквізити сайту можна знайти на сторінці Тернопільської міськради в розділі «Електронні послуги», повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, геоінформаційну систему охорони здоров'я створила безкоштовно одна з компаній Тернополя. Державну підсумкову атестацію через коронавірус скасують. Учні 4-х та 9-х класів писати її не будуть, каже тимчасово виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій. За її словами, зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться, але коли – наразі невідомо. Також невідомо, коли відбудеться пробне тестування. На Тернопільщині цьогоріч на пробне ЗНО зареєструвалися більше 6600 учасників. 5 тисяч осіб обрали тести з української мови і літератури, 1600 – інші предмети, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, в області 4905 учнів 11 класів. У 2020 році для тернопільських абітурієнтів вартість одного пробного тесту – 142 гривні, розповів Юрій Шанюк. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.